Фахівці Головного управління Держпродспоживслужби у Запорізькій області та представник Нацполіції перевірили два заклади на дотримання протиепідемічних вимог та санітарних норм. Першою проінспектували базу відпочинку за адресою Федотова, коса 54. Постанова 36 головного санітарного лікаря. Ви повинні своїм співробітникам перед початком роботи заміряти температуру, так, і зафіксовувати це в журнал. Кожен день заміряємо. Скажіть, антисептичні засоби у вас достатньо кількості, так? Так, стоїть. Через відсутність керівника повноцінну перевірку цього закладу не здійснили, каже головна спеціалістка відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Якимівського районного управління Держпродспоживслужби у Запорізькій області Олена Виставкіна. База відпочинку «Техас». Ми підійшли в адміністрацію, представились адміністратору. Це було 45 хвилин тому. Тричі були дзвінки до керівника, керівник або уповноважена особа так і не з'явились. Інформація щодо реєстрації дозволу бази відсутня, як в Держпродспоживслужбі, так і тут ні куточка споживача, нічого. На вході в адміністрацію ви бачили, антисептик стоїть, попередження заходити без масок стоїть, але у адміністратора відсутній екран, екраном не забезпечений адміністратор. Працюють тільки в масках, але за постановою вимагається захисний екран або щиток. Цього ми не побачили. Далі на дотримання карантинних вимог представники мобільної групи перевірили заклад, розташований на Федотовій косі 76. Кажемо відпочиваючим про те, що зараз знаходимося у зоні, про те, що є у нас такі захворювання. Просимо їх мати при собі маски, за можливості одягати. Є у нас і для рук антисептики. Ось, будь ласка. За словами адміністраторки закладу, є на базі й ізолятор. Якщо виявлять особу з підвищеною температурою або з ознаками гострої респіраторної хвороби, її направлять саме туди. Проте, за словами Олени Волкової, у закладі зафіксували порушення. За недотримання вимог постанови головного санітарного лікаря номер 36 на власників склали протокол про адміністративне порушення. Це стаття 30 закону України про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення, постанова головного державного санітарного лікаря 36 від 6 червня 2020 року та розглядається згідно КУАП 42 статті. Не виконується тимчасові рекомендації постанови головного санітарного лікаря, а саме відсутні інформаційні листівки щодо необхідності проведення дезінфекції рук відвідувачів та персоналу, а також інформаційні рекомендації про профілактику коронавірусної інфекції. Також відсутні централізований збір використаних засобів індивідуального захисту. З зауваженнями адміністратор згодна. Зафіксовані порушення власник цієї бази відпочинку Максим визнає. Загалом з початку курортного сезону у Кирилівці перевірили 223 бази відпочинку. На 144 з них виявили порушення, повідомили у Держпродспоживслужбі області. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.